ціни кусаються, а гроші на закупи – копійки. Українці скаржаться на здорожчання продуктів першої необхідності, насамперед хліба, різних сортів м'яса, олії та городини. За даними Державної служби статистики, впродовж вересня харчі стрибнули у ціні на 11%. Тепер на їжу українці змушені витрачати на 100-200 гривень більше, а деякі продукти взагалі прибрати з раціону, бо занадто дорогі. Чи виросли цінники на продукти першої необхідності у Кропивницькому? Та чому, з'ясовував наш Володимир Іванченко. Хліб, м'ясо, свіжі овочі та фрукти, молочні товари. Раніше без цих продуктів повсякденний стіл українців було й годі уявити. Проте зараз на багатьох смаколиках українці економлять або й зовсім відмовляються. Усе через те, що восени ціни на деякі товари суттєво зросли. Дізнатися, скільки коштують товари першої необхідності, ми вирушили на базар. 120, 110, 85. Пані Ольга тримає на ринку власну м'ясну лавку. Восени, говорить продавчиня, яловичина та курятина здорожчали на 20-30 гривень. Тепер коштують більше сотні за кіло. Не змінилась у ціні тільки свинина – до 90 гривень за кілограм. Збільшилась закупка живого м'яса, збільшився газ, яким заправляється, був 16-18, зараз 34-50. Це все теж входить. Полізли вгору і ціни на хліб. За найдешевший буханець доведеться заплатити більше 15 гривень. Весь подорожчав. Десь до гривні. Попри гарний урожай, городина теж стрибнула в ціні. Помідори по 55 гривень за кілограм, огірки аж по 60. Фрукти дещо дешевші. Кілограм яблук можна взяти за 20 гривень. Стиглі банани коштують не менше 30. Продавчиня пані Наталія каже, ціни накручують не базарники, а фермери, в яких закуповує городину. Що здорожчало? Яку ціну? Огірки, помідори. Що здорожчало? Що? Ну, це все. І капуста, і цвітна, всі товари подорожчали на 5 гривень. А от пані Ксенія ціни на кисломолочну продукцію утримує штучно. Молоко в неї вартує по 25 гривень за літр. Домашній сир по 120 гривень за кілограм. Вартість продавчиня не піднімає, бо не хоче розгубити постійних клієнтів. Однак через ціни, які зараз у неї нижче ринкових, прибуток має мізерний. З даними цінами дуже складно, вже дуже сильно складно. Я б не сказала, що це прям зовсім ноль, але це от зовсім. Здешевшали на ринку восени хіба що яйця – приблизно на 2 гривні. Ціни базарники знизили, щоб конкурувати з супермаркетами. Такі 20, такі 30, 35. Нині покупців на ринку одиниці, бідкаються продавці. З початком осені ажіотаж вщух, а торгівля збиткова. Пані Вікторія забігла скупитися до вечері, мешкає разом із чоловіком та трьома дітьми. Констатує, дорогі продукти по сімейному бюджету б'ють добряче, тому вимушені економити. Щоправда, не на харчах, а на розвагах. На якісній їжі ми не економимо. Можливо, там ми можемо зекономити на похід до кінотеатру з попкорном, скажімо так. Але замість цього купити якісне м'ясо, якісне молоко, якісну крупу, гречку. Ось так. Аби запобігти захмарним націнкам, з травня ціни на продовольчі товари соціальної групи почала регулювати держава. У перелік захищених продуктів входять гречка, цукор, борошно, молоко та макаронні вироби. А ще хліб, яйця, курятина, вершкове масло і негазована вода. На ряд інших продовольчих товарів, які віднесені до соціальних, встановлені такі націнки, там 15%. Орієнтовно по продуктовій групі товарів. Всі ці речі вони залишаються, це поширена практика в багатьох країнах світу. Втім, пані Вікторія переконана, лінійку продуктів першої необхідності урядові слід розширити, а їхня вартість не повинна перевищувати прожиткового мінімуму українців. Не всі верстви населення нашого міста можуть дозволити собі м'ясо, молоко. В першу чергу це стосується пенсіонерів, людей, скажімо так, з середньою зарплатою. Тим часом експерти прогнозують, у листопаді споживчий кошик далі дорожчатиме. Вочевидь, на 2-3% стрибне в ціні соняшникова олія. Вартість на м'ясо зросте щонайменше на 10-15%. Яйця, ймовірно, коштуватимуть до 37 гривень за десяток, а овочі можуть додати в ціні аж на 25-30%. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».